Книга «Нескорені герої повстанської доби» краєзнавця та історика Івана Кматюка відтепер поповнюватиме фонди шкільних бібліотек Надвірнянської територіальної громади. Автор зустрівся з директорами закладів середньої освіти, щоб особисто вручити примірники. Це вже третя книжка, розповідає краєзнавець. Остання написана на основі архівних документів, розповідей очевидців. Автор намагається розкрити правду про історичні події періоду національно-визвольних змагань, висвітлює справжню жертовність героїв ОУН УПА. Приємно, що тут керівники відділів освіти, які, наприклад, розуміють, що ту відповідальність, яка покладається на нашу на учительську спільноту. Ми знаєте, ми багато часу говорили, і керівники від верхнього до нижнього рівня, що там, яка різниця, якою мовою говорити. Головне би була дорога, ковбаса докторська і світло би світило. Виявляються події на Донбасі, тепер, зокрема, російсько-українська війна, показали, що дійсно не так. Що та нація щось вартує, яка пам'ятає своїх героїв, яка шанує своїх героїв нація, які герої не тільки коли треба буде, коли йдуть вибори, не тільки згадує, коли проходять енні ювілеї, 100-та, 80-та, там день, рік, а їх потрібно весь час. Ця книга є надзвичайно актуальна і потрібна, вважає начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк. Вона допоможе юному поколінню на реальних фактах пізнати новітню історію України, зокрема героїчну боротьбу ООН УПА за українську державу у 1940-1950-х роках. Маємо сьогодні чудову нагоду отримати для наших шкільних бібліотек чудову книжку нашого автора Івана Васильовича Кметюка «Нескорені герої повстань». Доби. Ця книга буде таким чудовим посібником, чудовим прикладом вивчення історії повстанської доби саме нашими дітьми, нашими учнями в закладах загальної середньої освіти. Підтримує Івана Кметюка міський голова Зіновій Андрійович. Він вважає його роботу неоціненною. Ви робите дуже добрий, прекрасний історичний слід. Бо по людині говорять справи, вчинки, і та робота, яку ви робите, неоціненна. Здавалося, в складний військовий час спільними зусиллями ми знаходимо той ресурс для того, щоб український книговидавець мав пам'ять. Пам'ять «Нескорені герої повстанської доби». Книгу, яку видав автор Іван Васильович Кметюк, де спільними зусиллями ми також долучилися для того, щоб ми знали свою історію, пам'ятали подвиг, звитягу і мужність героїв ОУН УПА, особливо тих героїв, історія яких замовчує. І з читанням цієї книги кожного разу все більше і більше узнаєш про мужній подвиг тих жителів нашої громади, жителів Надвірнянщини і тих відомих постатей праведників, державників часів Другої світової війни, визвольних змагань, воїнів ОУН УПА. Шлях до національного визволення і створення самостійної держави лежить у площині боєздатних сил, тобто у створенні власної армії. І такою армією стала УПА. Історики образно назвали її «когорта залізних і нескорених». Останній бункер УПА, останні повстанці, 14 квітня, 60-й рік, хутір Лази, Підгаївський район Тернопільської області. Ситнарський і Пасічний. А Маріку захопили живою. Вони два загинули. 14 квітня, 60-й рік. Вони такі бандити. Що бандити трималися купа років? Що бандити народ підтримали? Виявляється, це були борці за волю України. І ось вони святі лицарі. Ось вони святі лицарі Карпатського краю. Бо наша область ходила до 4-ї військової округи Говерля, Карпати-Захід. Ходила. Сюди входила частина Львівської, частина Закарпатської, Рахівський, Тячівський район. І Буковина. Це був Карпатський край. Ось вони герої Карпатського краю. Василь Вахів. Перший командир УПА. Я для себе сам відкрив Америку. Перший командир. Не Шухевич, я вас прошу, не Клячківський. Другий бандерас, ясно, Шухевич, Арсенич, головний шеф СБ, Грім, Митар, референт СБ, Василь Андрусяк, Різун, Петро Мельник, Марва Цеба і Мирошко. Я його образно називаю Мирошко. Мирослав Семчич, якому 26 грудня, я не помилився, не 5 січня, він народився 26 грудня 22 року. Вона відображує ту непросту картину, яка була в наших краях в час років Другої світової війни і, зокрема, буремне
40-50-ті роки. Ми тепер називаємо епоха визвольних змагань. Армія нескорених, когорта залізних.